Я дуже радий всіх вас бачити. І перше, що хочу подякувати, це цим молодим людям, які служать в нашій церкві. Дуже приємно, знаєте, особливо я радий за братів маленьких. Не кожен з нас може похвалитися тим, що от в 5 років чи в 7 років він цитує Слово Боже і проповідує Євангеліє. Тому що те, що вони роблять, це проповідь Євангелія, вони говорять вірші для нас. Тому, слава Богу, я надіюся, що наші брати, коли виростуть, то вони... Це буде така достойна нам заміна. Вітаю вас, дорога церква, мир вам, дуже радий всіх вас бачити, всіх, хто прийшов сьогодні разом з нами поклонятися і служити нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Сьогодні, як ви бачите, у нас незвичне зібрання, сьогодні особливе зібрання. Сьогодні всі віруючі нашого братства, вони участвують в заповіді, яку ми називаємо «Хліба ламання». Так, брати, колись домовились, що першу неділю місяця всі віруючі люди нашого баптистського братства будуть участвувати у цій заповіді. І так само наша церква. Ми не будемо виключенням, ми так само будемо разом з усіма звершати хліболамання. Але я хочу, щоб ми розуміли, що це не є якась заповідь, яку придумали наші брати. Це не є якийсь церковний обряд, який ми мусимо виконувати. Це не є якась релігійна традиція. Цю заповідь залишив нам сам Ісус Христос, коли був ще на цій землі. І ми будемо читати з вами, що коли Він закінчив своє служіння серед людей, в останній вечір, перед тим, як він був зраджений, перед тим, як піти на Голгофський хрест, на страдання, Ісус зібрав своїх учнів на останню вечерю. І там Ісус звершив перше хліболамання, перше причастя. Ми трошки пізніше будемо детальніше читати про це. Але зараз я хочу, щоб ми, сказати декілька слів, чому це так важливо для нас, християн, віруючих, участвувати у цій заповіді. І Павло сказав, що кожен раз, коли ви це робите, то робіть це на згадку про мене. Тому всякий раз, коли церква збирається для того, щоб участвувати у хліболаманні, ми нагадуємо самим собі, що Ісус Христос зробив для нас. Яку ціну Він заплатив. Дуже часто люди кажуть, що ми маємо задурно спасіння. Біблія каже ні, тому що заплачена дуже висока ціна. І цю ціну заплатив Ісус Христос. Тому, коли ми збираємося для цієї заповіді, ми нагадуємо собі, якою ціною ми купили. Друге, чому це важливо? Тому що кожного разу, коли ми це робимо, Павло каже, ви звіщаєте смерть Господню. Ми говоримо людям у цьому світі, що так полюбив Бог всіх людей, що Він не захотів, щоб люди помирали. Тому Він віддав свого Сина на смерть. Щоб кожен, хто в це повірить, щоб мав життя вічне. І кожен раз, коли ми робимо, звершаємо цю заповідь, ми говоримо людям про це. Павло каже, ви звіщаєте людям цю звістку. І третє, чому важливо нам збиратися і робити цю заповідь, тому що кожен раз, коли ми це робимо, Павло каже, робіть це, поки Він не прийде. До тих пір, поки Христос не прийде. Тому кожен раз, коли ми збираємося, ми проповідуємо людям, що ще є час покаятися. Що поки церква тут на землі звершає цю заповідь, то для людей у цьому світі ще є час примиритися з Господом. Тому дуже важливо, дорогі брати і сестри, нам збиратися разом. Тому що ми нагадуємо собі, ми звіщаємо людям, що є можливість спасіння, і ми звіщаємо людям, що є ще час, щоб спастися. Ми отримали спасіння завдяки тому, що Ісус Христос був вірний своєму Отцю. Завдяки тому, що Він виконав все, що повелів Йому Отець зробити на цій землі, аж до самої смерті. Він проявив вірність. І Руслан читав, якщо ви були уважні, що Він, будучи Богом, Він не тримався за це. Він не тримався за свій статус бути Богом. Уявляєте собі, от маючи славу небес, Ісус Христос що зробив? Він принизив себе до образу раба. Ми говорили про це. Він став подібний нам. Він упокорив себе сам. Був слухняним і вірним Отцю аж до смерті, ми читали. І причому не простої смерті, а тяжкої смерті на хресті Голгофі. Просто уявіть собі, Бог, маючи славу небес, сам себе зробив рабом. І все це заради нас, щоб ми мали спасіння.
Ісус виконав свою місію, бо Він був вірний до кінця. І от питання, на яке я хочу сьогодні з вами поговорити і звернути увагу, а наскільки я є сьогодні вірний Господу? Спитайте кожен себе, чи вірний я Господу? Якщо ми говоримо, що ми викуплені дуже дорогою ціною, ціною страждань і пролитої крові Ісуса Христа, яку Він за нас заплатив. Якщо ми говоримо, що ми Його діти, так само, як і Ісус, Його Син, то ми також повинні розуміти, для чого Ісус спас нас. Для чого Господь спас нас? Щоб ми також були вірні Йому. І Біблія каже, що кожному з нас Він дав дари. Різні дари. Також Біблія нас навчає, що Господь робить свої діла на землі, і Він називає нас співпрацівниками. І тому ми, спасенні люди, ми повинні розуміти, що ми повинні виконувати ту саму роботу, що робить Бог на нашій землі. Що ми так само повинні приймати у цьому участь тими дарами, якими Господь наділив кожного. Тому що прийде час, і колись, коли ми предстанемо перед Ним, у нас буде розмова з Богом. І Він запитає, слухай, а що ти зробив з тим даром, який я дав тобі? Він запитає, куди ти дів ті таланти, якими я благословив тебе? Він запитає, як ти виховав своїх дітей, яких я дав тобі? Він скаже, я тебе переселив в цю благословенну країну Америку, як ти це використав, щоб послужити мені? І буде багато питань, на які ми повинні будемо дати відповідь. Що ти зробив з тими благословіннями, якими я благословив тебе? Як ти послужив мені? Яку користь ти цим всім приніс? Я знаю, що нам, людям, нам неприємно, коли від нас требують якогось, щоб ми перед кимось відчитувались. Особливо тоді, коли у нас не все в порядку. Мені недавно прийшов лист, і от мені назначили на цій неділі аудит, і будуть провіряти мене. Ну, по моїй роботі, як я трачу гроші і так далі, будуть провіряти весь мій бізнес. І знаєте, я переживаю, бо я не знаю, що вони там знайдуть. Мені треба буде дати відповідь за кожну копійку, куди я потратив. Але знаєте, наш Бог, він інший Бог. Він є Бог добрий. Як той добрий вчитель, він дає час, щоб ми підготувалися, щоб ми перевірили себе, що треба виправили, десь, може, щось змінили. І тоді, коли ми предстанемо перед Господа, коли буде ця бесіда з Ним, щоб ми отримали свою нагороду, а не покарання. Місце, яке ми будемо з вами сьогодні читати, це знайома всім вам історія, це записана в Євангелії від Матфія. Будемо читати з 25 розділу, з 14 віршу. Це притча про таланти. Євангелія від Матфія, 26:14. Подібно, як чоловік вирушив в подорож, покликав своїх рабів і роздав їм своє майно. Одному дав 5 талантів, другому 2, іншому 1. Кожному за його здібностями. І відразу вирушив. Той, що отримав 5 талантів, негайно пішов, вклав їх у діло і зробив ще 5. Так само й той, що отримав 2, зробив ще 2. А той, що отримав 1, пішов і закопав у землю срібло господаря свого. Коли минуло багато часу, господар тих рабів повернувся, щоб розрахуватися з ними. Прийшов той, що отримав 5 талантів, приніс інші 5 талантів і сказав, господарю, ти мені доручив 5 талантів, ось я зробив ще 5 талантів. Господар сказав йому, добре, хороший та вірний рабе. У малому ти був вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість твого господаря. Прийшов той, що отримав 2 таланти, і сказав, господарю, ти мені доручив 2 таланти, ось я зробив ще 2 таланти. Господар сказав йому, добре, хороший та вірний рабе, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість твого господаря. Прийшов і той, що отримав 1 талант, і сказав, господарю, я знав, що ти жорстока людина, жнеш там, де не сіяв, і збираєш там, де не розкидав. Я побоявся та пішов і сховав у землю твій талант. Ось твоє. Господар сказав йому, злий та лукавий рабе, ти знав, що я жну там, де не сіяв, і збираю там, де не розкидав. Тобі слід було вкласти моє срібло в банк, щоб я, повернувшись, отримав своє з прибутком. Заберіть від нього талант і віддайте тому, хто має 10 талантів.
Бо тому, хто має, додасться, і матиме надмірно. А від того, хто не має, і те, що має, забереться. А цього негідного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач та скрежет зубів. От така історія, яка так трошки страшно закінчується. Але сьогодні я хочу з вами звернути увагу на один вірш, 23-й, подібний 21-й, майже ідентичні вірші, на ту характеристику, яку дав цей господар своїм рабам. Перше, що він прийшов, коли побачив, він каже: добре. Йому сподобалось, що зробили ці раби. І далі він каже: хороший та вірний раб. Йому сподобалось це, і він сказав: хороший та вірний раб. В малому ти був вірний, над великим тебе поставлю. І от в чому була їх вірність, про це ми з вами поговоримо. Що таке вірність? Але перед цим я хочу, щоб ви, чи задати, може, вам питання, як ви уявляєте собі ідеальну церкву на цій землі? От що повинно бути в ідеальній церкві? Давайте, напевно, я буду свій варіант вам казати, щоб ми не мали таких пауз. Напевно, ідеальна церква, вона повинна мати доброго пастиря. Пастиря, за яким підуть люди. Пастир, який знає Біблію, який може чомусь навчити, який може організувати служіння. Мені здається, що це такий один з самих основних показників, коли є добрий пастир. І тоді вже росте церква від цього. Я думаю, що дуже важливо це група прославлення. Тобто, яке прославлення в церкві? Це те, що людей воно якось подобається людям, люди приходять, і щоб разом славити Господа. Воскресна школа повинна бути гарна в ідеальній церкві. Щоб наші діти прийшли і отримали якийсь гарний урок, щоб чомусь навчилися, нам би це хотілося мати в церкві. Я думаю, що повинна бути медіакоманда, яка включає це все, настраює, щоб відео було і так далі, щоб більше людей могли служити. Щоб було чистенько, щоб нам було тут затишно. Тобто всі ці речі, вони говорять про ідеальну церкву, щоб ми прийшли і нам було дуже приємно тут. Щоб ми почули щось важливе для нас. Як ви думаєте, скільки членів повинно бути от в ідеальній церкві, от на ваш погляд? Руслан, скільки членів? Добре. Я також думаю, що, не знаю, на мій погляд, десь 250-300 членів – це такий самий, мені здається, оптимальний варіант. Бо якщо менше, то не вистачає людей. Якщо забагато, то, як Руслан каже, вже люди тіряються і не можуть вже знати один одного. І от уявіть собі таку ідеальну церкву. От 300 членів церкви, радісні, прийшли на богослужіння, послухали гарну проповідь, знаєте, отримали таку духовну їжу. Поспівали гарних пісень, прославили Господа. Пустили дітей у воскресну школу, діти радісно повернулися, чомусь навчилися. Разом помолилися, поспілкувалися. І от радісно пішли всі додому. Гарна картинка, я думаю, що кожен би з нас хотів мати таку церкву. А тепер задайте кожен собі питання, а яка моя участь у цій ідеальній церкві? Яку я користь приношу в цій ідеальній церкві? І що зміниться, як я не прийду на служіння? Чи відчується церква? Чи пострадає якесь служіння, якщо я по якійсь причині не зможу сьогодні прийти? Ми коли жили в Філадельфії, там у нас в церкві висів такий плакат. Я не точно пам'ятаю все, що там було, але декілька принципів я запам'ятав. І один з них було, що якщо всі будуть читати Біблію так, як я читаю, то якою буде церква? Якщо всі будуть жертвувати так, як я жертвую, то якою буде церква? Якщо всі будуть відноситись до служіння, як я відношуся, то якою буде церква? І дуже-дуже багато там було прикладів. І зміст того, що якщо всі будуть такі, як я, чи так само відноситись до церкви, то якою буде церква? Це дуже серйозно, знаєте, тому що Біблія вчить, що Господь, Він очікує від нас служіння в церкві. І для цього Він кожному з нас дав дари. І ми читали, що кожному дав по силі для того, щоб ми збудовували церкву, щоб церква росла. І церква, вона повинна відчувати наше служіння. Дуже важливе служіння. Я думаю, що Господь хоче бачити сьогодні іншу церкву, де люди не просто прийшли, отримали, понасолоджувались і пішли додому, а де кожен член церкви задіяний в якомусь служінні.
Хай маленькому, але дуже важливому, дуже відчутному для церкви. В тому служінні, на який він отримав дар від Бога. Тому що ми читали, що Бог кожному дав якийсь дар і очікує від нас. Ні одне підприємство чи бізнес, якщо ви подивитесь, він не буде тримати робітника, який би не приносив користь, який би не приносив якогось прибутку. От починаючи від прибиральниці і закінчує самим великим директором, кожен повинен приносити якусь користь, якийсь прибуток. І тому кожен ранок ми встаємо, ми йдемо на своє робоче місце, ми працюємо, ми стараємося, ми прикладаємо якісь зусилля для того, щоб ми мали заробітну плату. Тому що якщо ми це робити не будемо, то нас рано чи пізно нас звільнять. Тому що таких робітників нікому не потрібно, які не приносять якоїсь користі. І якщо ми це розуміємо, то ми повинні розуміти, що таке саме повинно відбуватися в церкві. І, на жаль, багато християн займають таку позицію, що от прийшов, побув, послухав, поспівав, отримав для себе і пішов додому. І на цьому служінні закінчується. Я хочу застережити вас, що це не стосується тих людей, які ще не є членами церкви, які ще шукають Господа, які ще не примирилися з Господом. Тому що саме для таких людей церква існує. Саме для таких людей ми робимо служіння, не для нас з вами. Тому що церква – це є світло, яке повинно вказувати на Ісуса Христа. І люди, які в цьому світі, вони повинні приходити сюди і слухати, бачити Ісуса Христа. І для таких людей ми трудимося. Але якщо ви християнин, ви повинні служити, так каже Біблія. Ви скажете, це різні речі, і не можна порівнювати роботу, скажімо, і служіння. Тому що ми мусимо ходити на роботу. Ми мусимо годувати сім'ю, ми мусимо платити по рахункам нашим, ми мусимо одягатися, мусимо заробити собі на пенсію і так далі. І все це правильно, і Біблія нас цьому вчить, але Бог дає на це окремий свій час. Сьогодні Бог пропонує нам кращий варіант. Біблія каже, що перш за все шукайте Царство Боже, а все решта воно додасться до вас. Чи ви думаєте, Бог не потурбується, Біблія каже, що нам їсти і що пити? Чи інше місце каже, чи ви бачили колись праведника з протягнутою рукою? Чи ми можемо зрівняти якісь насолоди на цій землі, чи якусь пенсію з тим, що Господь приготував, які нагороди для всіх, хто любить і трудиться для нього? Я думаю, ми не можемо це порівняти. Бог будує свою церкву і бажає, щоб кожен християнин був корисним і приносив прибуток. Щоб кожен використовував свій дар для служіння, хай невеликого, але дуже важливою в церкві. Тому що таке церква? Це ж ми розуміємо, що це не це приміщення, яке нам дали. Церква – це не ті документи, які ми з братами підписали, і тепер ми церква. Церква – це живі люди. Яке би приміщення в нас не було, яку би ми тут апаратуру не поставили, які би ми тут приємні умови не створили, але, знаєте, поки ці лавочки не наповняться, поки хтось не прийде і не вімкне світло, поки хтось не прийде і не налагодить нам звук, поки хтось не поприбирає тут, поки хтось не заспіває, не скаже слово, нічого не відбудеться. Поки кожен з нас не візьметься за служіння, за духовну роботу, то ніякого прибутку наш Господь не отримає. У всякому випадку від нас, тому що робота все рівно буде робитися, Боже діло, воно не зупиниться, але де будемо ми? Ми часто говоримо, що там, от в Каліфорнії, чи десь там в Міннесоті, чи десь там ще в якомусь штаті, от там церкви, от там служіння налажені, і проповідники добрі, і молоді, і дуже різних, там багато активітіс і так далі. І знаєте, я знаю багато таких церков. Я дивлюсь такі церкви, і це дійсно надихає. Ми беремо приклад з таких церков. Нам є куди рости. Але подумайте, будь ласка, чим ті люди відрізняються від нас? Чи там не такі самі люди, як ми? Чи, може, Господь їх благословив особливими дарами, а в нашій церкві Бог якісь от скромніші дари дав? Ви знаєте, я вірю, що в кожній церкві Господь стільки дав дарів, щоб було достатньо, щоб церква була успішна. Щоб церква росла, щоб люди приходили, щоб люди каялись, щоб церква процвітала.
І якщо ми хочемо, щоб це відбувалося в нашій церкві, то тоді кожен повинен почати в першу чергу себе. І почати треба з того, що ми прочитали, бути вірним. Так, як Ісус був вірний. Він прийшов і виконав всю волю свого Отця. І починати треба вірність, написано, бути вірними в малому. Давайте подумаємо, хто такий вірний. Перше, що мені приходить в голову, наприклад, вірності, це шлюбні відносини. Ми розуміємо, що коли ми говоримо про вірність, то чоловік і дружина, вони повинні бути вірними. Я не думаю, що хтось хоче вийти заміж чи одружитися на невірній людині. Тому це такий яскравий приклад, що таке вірність. Або друг. Також ми хочемо, щоб наш друг, який поруч, щоб був він вірний. Навіть собака, яку ми маємо, ми хочемо, щоб вона була вірна. В даному тексті ми прочитали, що раб був вірний, його назвали вірним. Тому, коли ми говоримо про слово «вірний», то ми розуміємо, що вірний – це той, хто не зраджує, той, хто поруч, той, хто біля тебе. Але хочу сказати, що це далеко, далеко не повна характеристика цієї якості. Просто той, хто не зраджує. Уявіть собі друга, який поруч біля вас, який не пішов собі шукати іншого друга, але коли у вас біда, коли вам тяжко, він відвернувся від вас і робить вигляд, що він вас не бачить. Яка користь, що цей друг поруч? Чи можемо його назвати вірним, коли вам треба допомога, а його немає рядом? Чи собака, яка не шукає іншого господаря, яка біля вас на коврику спить в той час, коли лізе злодій через паркан? Яка користь цієї вірної собаки, яка вона спить? Чи чоловік, який б'є себе в груди і доказує, що він вірний, і цілий день сидить на дивані з пультом в руках і дивиться телевізор, і не турбується про свою сім'ю? Яка користь такого вірного чоловіка? На жаль, я зараз дуже багато зустрічаю таких чоловіків, що займають таку позицію. Я один раз працював у людей, і я покликав господаря, щоб спитати, як він хоче, щоб я закінчив роботу. І коли він прийшов, він каже, о, це не мої проблеми. Це треба питати жінку, це вона, це її проєкт, це вона знає, що тут має бути. Я до цього не мішаюся. Це не мої проблеми. І ви знаєте, коли я таке чую, в мене виникає питання, а чи вірний цей чоловік своїй жінці? Коли в церкві брат чи сестра, він каже, о, це не мої проблеми, там є дякони, хай вирішують ці проблеми. Це не мої проблеми, там є воскресна школа, хай вони виховують моїх дітей. Це не мої проблеми, там є пастор, хай він вирішує ці питання. Для мене виникає питання, а чи вірні ці люди Господу, якщо вони так кажуть, це не мої проблеми. Я колись підійшов до одного брата, до нас в церкву приїхало багато гостей, і я йому кажу, ти би не міг помогти на парковці там, з машини помагати? І він так подивився на мене і каже, ти серйозно? Ти хочеш, щоб я ходив там між машинами і казав, як той парковщик казав, декому паркуватися? Тобі, ти не можеш когось знайти попроще? Знаєте, я коли отаке чую, в мене питання, чи вірні ці люди Господу? Коли вони кажуть, це не мої проблеми. Якщо розуміти, що вірний – це тільки той, що не зраджує, то, на мій погляд, третій раб, він був самий вірний. Дивіться, що він зробив. Він не пішов до другого господаря. Він проявив вірність, він не зрадив свого господаря. Він так переживав за свій, за це срібло, яке він отримав, що він закопав, щоб воно нікуди не пропало. Щоб ніхто не вкрав, бо він боявся. Він очікував повернення свого господаря страхом. Він розумів, що той повернеться, і треба буде відповідати за це. І головне, що він повернув все до копійки. Він каже, ось тобі твоє, нічого не розтратив, зберіг так, як положено. Але дивіться, як господар називає його. Злий та лукавий. Ми говоримо, що він так само був вірний, а господар каже, ні, злий та лукавий. Інший переклад каже, хитрий та лінивий. Тому так само ми можемо назвати чоловіка, який не турбується про свою сім'ю. Злий та лукавий, хитрий та лінивий. Ми можемо так само назвати друга, коли потрібна допомога, а його нема поруч. Злий та лукавий, хитрий та лінивий. І точно так же, вибачте, але називає Біблія християнина, який не служить Господу, який закопав свій талант. Злий та лукавий, хитрий та лінивий. Тому що вірність – це набагато більше, чим просто не зраджувати. Вірний – це надійний, той, на кого ми можемо покласти надію. Вірний – це відданий.
Вірний – це незмінний в своїх відчуттях. Людина, яка не змінюється. Вірний – це вірний в виконанні своїх обов'язків. Не просто я поруч, я тобі не зраджую. Я вірний і я виконую свої обов'язки, як батька, як чоловіка, як служителя і так далі. Вірний – це гідний повної довіри. Вірний – це коли хтось кладе чиїсь інтереси вище за свої власні. Тоді ця людина являється вірною. Вірний друг – це коли він кладе інтереси друга вище за свої. Вірний чоловік – це коли він кладе інтереси сім'ї вище за свої. Вірний християнин – це коли кладе інтереси церкви чи Божі інтереси вище за свої. Тоді така людина називається вірною. Деякі віруючі вважають, що служіння – це ходити в церкву. Служіння – це читати Біблію. Коли ми читаємо, ми служимо Господу. Служіння – це відвідувати малу групу і так далі. Знаєте, це дуже добре, коли ви так робите, але це тільки те, що ви робите для себе. Богу не треба читати Біблію, Він її знає. Ви читаєте її для себе. На служіння ви приходите для себе, щоб отримати щось. На малу групу ви приходите для себе. Бог сьогодні нас запитує про інше. Що ти зробив з тим даром, який я дав тобі, щоб ти служив? Щоб ти приносив користь, щоб ти приносив прибуток для мене? А то, що Бог дав, це точно, бо ми знаємо про це. Написано, кожному дав, і може і не один. Бог сьогодні питає, як ти його вжив? Яку користь ти приніс для мене? Чи може Бог сьогодні когось питає, слухай, де ти його закопав? Покажи, ми підемо відкопаємо, щоб він не пропав. Тому Ісус в цій притчі нам дає дуже корисну пораду, щоб ми були вірними і починати треба з малого. Я думаю, що, напевно, кожен з нас хотів би відповідати за якесь важливе служіння в церкві. Якесь дуже відповідальне, велике, щоб це було таке, ну, дійсно, як робимо, то робимо. І це добре, Біблія до цього закликає. Але також Біблія каже, що неможливо робити правильно велике служіння, якщо ми не навчимося бути вірними в малому. Я приведу простий приклад, щоб нам було зрозуміло. В церкві є, скажімо, таке просте служіння, як зустрічати людей при вході і розсаджувати по місцях. На перший погляд, просте служіння, і, здається, кожен міг би це робити. Але скажіть, як можна довірити таке служіння людині, яка спізнюється постійно? Яка не є вірному в простому, в маленькому? Чи людині, яка пропускає зібрання? От ми йому довірили це служіння, а його сьогодні немає. Чи, скажімо, людина, яка має талант співати чи грати на інструментах, але не хоче практикуватися, не хоче приходити на співанки. Як можна довірити служіння такій людині? Цей список можна продовжувати дуже багато. Коли люди тримають свої таланти закопані тільки тому, що не навчилися бути вірними в малому. І знаєте, це не я придумав ці принципи. Так нас вчить Біблія. Прочитайте ті місця, де Біблія каже, як обирати служителів. І Біблія каже, що хто не навчився піклуватися про свій дім, як він буде піклуватися про дім Божий, якщо він у себе вдома не може навести порядок. І там є цілий список вимог, скажімо, до дяконів, і якими повинні бути дякони. І там написано вірній дружині, що, і там до дружини багато є питань, щоб діти були чемні, щоб їм не п'яниця, не сварливий і так далі. Цілий ряд вимог, і хтось може сказати такі дрібниці, яке це має значення до того, що він буде робити в церкві. Скажімо, нам потрібен дякон, щоб займався ремонтом нашого будинку. Яке має значення, що у нього там з жінкою, які відношення? Для Бога має велике значення, тому що Бог очікує від нас вірності, і починати треба з малого. Тому що Ісус Христос, Він страдав на хресті не для того, щоб ми були злими і лукавими, як ми прочитали, а для того, щоб ми були хорошими та вірними. І це дуже хороший урок для нас, тому що якщо ми хочемо трудитися для нашого Господа, то треба починати з того, щоб навчитися бути вірними в малому. І починати треба з простого. Якщо ви син чи ви дочка, будьте вірні в цьому. Бог вам дав батьків і хоче, щоб ви проявляли послух до ваших батьків. Багато людей сьогодні, дітей не мають батьків. І Бог каже, навчіться вірності з маленького, будьте чемні, будьте послушні своїм батькам. Якщо ти чоловік,
будь вірний в цьому, Бог каже. Люби свою дружину, турбуйся про свою сім'ю. Будь лідером, Господь тебе поставив лідером. Прояви вірність у цьому. Якщо ти дружина, Бог каже, ти не лідер. Господь зробив тебе помічницею, люби свого чоловіка, поважай, допомагай йому. Будь вірна у цьому. Якщо ти в церкві, не спізнюйся, не пропускай зібрання. Будь уважний до слухання, так каже Біблія. Вчи дітей, щоб вони були слухняні. Молись за проповідників. В малому будьте вірним. Якщо ти маєш служіння, будь відповідальним, будь серйозним. Май страх перед Господом. І ще багато-багато іншого, як ми можемо бути в малому вірними. Як нам починати бути вірними в малому. І обов'язкова умова – це прагнути більшого. Не просто, як той третій раб, берегти свій талант, який нам Бог дав. Ось тобі твоє. Біблія нас вчить завжди зростати. І тоді Бог обов'язково розширить наші можливості і довірить нам більше служіння. Ще дві останні думки, і ми будемо закінчувати. Перше, що Біблія вчить нас, що наш Господь, Він самодостатній. І Він не потребує ніякої допомоги, не потребує ніякого від нас. Він може сам обійтися. І на прикладі ми знаємо, як Бог створив нашу землю за 6 днів. Він сказав слово, і так сталося. Але згадайте історію, де Ісус нагодував 5 тисяч людей. І Він міг це зробити сам. Сказати слово, і люди могли мати хліб. Але він сказав, що у вас є? Декілька хлібів, принесіть сюди. І він взяв ці декілька хлібів, які були у учнів, і примножив їх так, що наїлися 5 тисяч людей. І ще одна є подібна історія, де 7 тисяч людей наїлися. Але що я хочу цим сказати? Дивіться, що робить далі Ісус. Він каже, от всі поїли, а тепер він каже учням, підіть і позбирайте всі недоїдки. І може комусь це буде дивно сказати, ну як, Ісус, ти нагодував 5 тисяч людей, невже ти другий раз не можеш ще нагодувати, нащо тобі збирати ці недоїдки? Ісус каже, ідіть, позбирайте, щоб нічого не пропало. Хоча він багатий і щедрий, і має всього вдосталь, але він не розкидається своїми дарами. І от в цій притчі ми бачимо, що третій раб, він не використав свій талант за призначенням. І господар не залишив це так пропадати. Він сказав, ідіть, заберіть у нього і дайте тому, хто має 10. Він справиться, бо він був вірний в малому. Він уже виріс до того, щоб йому ще можна дати якесь служіння. А цього візьміть і киньте там, де буде плач і скрежет зубів. Тому якщо ми, маючи дар від Бога, по якійсь причині закопали його, чи не вживаємо за призначенням, або зневажаємо цей дар, тому що є і такі люди, які зневажають цим даром, то рано чи пізно Господь забере від нас і дасть тому, хто може використати це для слави Господньої. Останнє, що хочу сказати по цій притчі, що часто люди, які, маючи дар від Бога, маючи здібності, маючи можливість служити Господу, закопують свій талант і оправдовують себе тим, що кажуть, от якби друга церква, я би служив. От якби другий пастир, я би прийшов, я би служив. Якби другі люди, я би показав, на що я здатний. А так, вибачайте, я не буду служити. І знаєте, це можна довго оправдувати свою бездіяльність, так як це зробив третій раб, ми читали. Дивіться, що він сказав. Я знав, що ти злий. Я знав, що ти жнеш там, де ти не сіяв. Я знав, що ти збираєш там, де ти не розсипав. І тому я так зробив. Іншими словами, він сказав, що от якби був другий господар, якби був добрий господар, от я би послужив. А так, я знав, що ти такий, тому я так зробив. Знаєте, цей приклад нам показує, що немає жодної причини, по якій би ми могли виправдовувати свою бездіяльність. Чому ми не служимо Господу тими дарами, якими Бог нам дав? Біблія нас вчить, що які би ми не були зайняті, як би нам не було важко, які би люди нас не оточували, немає ні одної причини закопувати нам свої дари, свої таланти. Тому що Біблія каже, що Бог не дає нам більше того, чим ми можемо зробити. Бог не кладе на нас ношу більше, чим ми можемо понести. Тому і нема ніякого виправдання тому, що ми закопуємо свої таланти. І від кожного з нас він чекає прибутку. Ми зараз будемо молитися, дорога церква.
Я думаю, що Бог сьогодні говорить до кожного з нас. Ви знаєте, що наша церква, вона тільки народилася. І, знаєте, я часто порівнюю нашу церкву з такими, як маленькі діти вчаться ходити, знаєте? Ми ще багато не вміємо. Ми вчимося. Десь ми падаємо. Десь ми б'ємо якісь синяки. Але ми пробуємо. Ми йдемо. І я вірю, що Господь з нами. У мене внучка, вона зараз якраз переживає такий період, що вона вчиться ходити. І я дивлюсь на неї, знаєте, от вона підповзає до якоїсь табуретки, вона тяжко так лізе ручками, вона стає на ноги, вона хитається, але от вона дуже тяжко, але вона йде. І знаєте, вона вчора була в нас, я підійшов до неї, я взяв її за дві ручки отак, і вона просто побігла, от коли я її підтримав. Уявляєте, всього-навсього два пальчика я їй так підстав, і я вже не міг її догнати. Трошки підтримки. Недовго. Я думаю, 2-3 неділі вона побіжить, і вже їй не треба буде нашої допомоги. Але ці 2-3 неділі, вони дуже важливі, щоб вона стала на ноги і пішла. Ми зараз приходимо в той період, коли нам важко. І ця підтримка, вона дуже потрібна для нашої допомоги. Поки ми не навчимося ходити, поки ми не підемо. Це буде, я вірю, що це буде, Господь з нами. Я вже декілька разів чув від людей, які приходять до нас і кажуть, ви молодці, ми молимося за вас, давайте робіть, і коли ви станете на ноги, ми прийдемо і станемо у вас членами церкви. Знаєте, слава Богу, я радію і цьому, тому що в майбутньому у нас буде велика церква, люди прийдуть до нас. Але у нас нужда є зараз. Тому я закликаю кожного подумати про це. І Бог сьогодні кличе нас почати служити своїми дарами. Почати з маленького служити. Давайте ми встанемо на наші ноги. Ми зараз будемо молитися. І я хочу, щоб кожен з нас попросив у Господа. Перше, це те, щоб Господь показав нам, якими дарами Він нас благословив. Які дари Бог поклав нам для служіння. Також моліться, щоб Бог поміг нам ці дари використовувати для Його слави. І моліться про те, щоб ті дари, які Бог нам дав, щоб ми використовували не тільки для себе, а для прибутку, щоб наша церква росла, щоб наша церква наповнялася для Його слави. І коли ми предстанемо перед Ним, щоб Він сказав, добре, хороший та вірний раб. Моліться. Амінь.